Радіо UA Чикаго. Сьогодні з нами на зв'язку людина, в якої харчуються майже всі світові лідери, що приїжджають до України. Шеф-повар та ресторатор Євген Клопотенко зараз в ефірі на Радіо UA Чикаго. Пане Євген, раді вас знову вітати. Так, вітаю. Вітаю. Знаєте, приблизно рік тому назад ми з вами спілкувалися, і пам'ятаю тоді вашу обіцянку, що ви приїдете до Чикаго. Пройшов рік, вас досі немає. Я погоджуюсь, що мене видавництво моє підмануло, і тому не підмануло, а перенесло дату. Я мав бути в вересні обов'язково, але я 14 травня відбувається вже нарешті, є фінальна дата, і це дата, коли буде книжка видана моя, файналі. І це вже якраз під цю дату ми вже плануємо поїздку, і тоді Чикаго, ну, обов'язково, це ж в мене записано number one. Я не буду в Америці, якщо не буду в Чикаго. Тому що тут Ловимо на слові. Тут це навіть не обговорюється. Скажіть, чим зараз живе Євген Клопотенко? Як у вас виглядає день? Які зараз основні цілі, пріоритети? За останній тиждень це житній ринок, врятувати житній ринок в Києві, бо його хочуть знести, і тому я кожен день, як представник нової системи, спільноти, я не хочу показати своїм прикладом, що можна врятувати якусь будівлю в Києві і цим самим зробити прецедент, за допомогою якого багато українців по всій Україні нарешті зможуть з владою працювати і зберігати основні культурні цінності. Багато з них, на жаль, несвідомо, але або свідомо знищуються самими українцями, навіть не ракетами. Це те, що я роблю прям кожен день, зараз цілий тиждень. Друге, це я планую запускати два нових проекти. Один проект – це про українські продукти, які люди матимуть змогу купувати по всій Україні, в усіх супермаркетах. Це називається такий бізнес під назвою «100 років» буде називатися. Це там будуть кетчупи, заправка до борщу, різні копчена груша, качена каша, різні буряковий квас, різні такі продукти, які зараз важко купити. В магазині можна купити авокадо легко, а купити буряковий квас, який був автентично українським, важко. І цю проблему треба вирішити, і, власне, я її вирішу. Друге, це ми робимо сервіс. Ну, ми надаємо кухарям, бо кухарі зазвичай працюють в ресторанах дуже багато, їм дуже важко. І заробляють супербагато, і ми даємо змогу кухарям заробляти більше. Тому ми створюємо такий кухар на півдня. Ти замовляєш собі вдома кухаря, він тобі все готує, там 5-6-7 страв на тиждень. І потім ти отримує в два рази більше, ніж він зараз отримує за весь робочий день, а тут пів робочого дня. Таким чином ми хочемо зробити так, щоб кухарі працювали менше, заробляли більше. Це, власне, ще один напрямок, над яким ми працюємо. Ну і шкільне харчування, звичайно, нікуди не ділося. У нас через тиждень презентація нового збірника харчування для всіх українських шкіл. Там в старому було 160 рецептів, зараз 560, ми в 4 рази майже збільшили кількість рецептів, ми зробили всі нові сучасні підходи, і це буде презентація з першої ладі, з усіма міністрами. Це те, на чому ми працюємо, а також ми беремо одну школу, і в цій школі будемо реалізовувати це харчування, для того, щоб всі побачили, як воно буде. Також ми працюємо над відкриттям нового профтеху, над відкриттям кулінарної школи, грубо кажучи, і протягом там 2 років маємо цю школу відкрити і зробити її однією з найкращих в Україні. Для цього піде багато часу. Окрім того, відкриваємо ще один заклад невеличкий під назвою «Галушка» в Києві, для того, щоб потім його збільшувати кількість закладів по всій Україні. Ну і наостанок, якби last but not the least, це Америка, Японія і Британія – три країни, в яких ми хочемо відкривати українські франшизи, тому ми багато спілкуємося з бізнесами із Америки, із Японії, із Британії, для того, щоб відкрити один заклад, а потім цей заклад зробити унікальним, щоб його було багато по всій Америці, для того, щоб американці і всі гості, хто буде в Америці, мали доступ до української їжі. Ми зробили цю франшизу і зараз вже ведемо перемовини по її відкриттю. Одним словом, такий наша велика машина, така моя велика машина, вона працює. Ми кожен день займаємося тим, щоб українська культура була все сильнішою і сильнішою. І
Тиждень назад я був в Канаді, до речі, да. Я був в Канаді в Оттаві, і там робив, ну, готував їжу для. Ну, бо між Канадою і Україною було підписано торгівельна домовленість про вільну торгівлю. Ось так, договір про вільну торгівлю. Я був як представником української їжі, українських продуктів, то я там презентував перед найвищим естеблішментом. Тобто я ще займаюся трішки кулінарною дипломатією. Це, власне, за останні тиждень це моя робота. Ну, це ви час даром не гаєте. Ну, це точно. А ще тренуюся в боулінг. Хочу перемогти всіх людей в світі в боулінг. Це просто хобі. Таке. Добре, якщо ми це все візьмемо, от, знаєте, кожен робить якусь справу і має кінцеву ціль, кінцеву мету. Якщо це все об'єднати, яка ваша кінцева мета? Ну, моя кінцева мета – зробити так, щоб люди в світі кардинально змінили своє відношення до української кухні, мали до неї доступ, і щоб я став дуже успішним бізнесменом, але таким бізнесменом, який реінвестує свої гроші в соціальний сектор. Тобто, грубо кажучи, щоб я міг продавати, щоб люди купували українські продукти завдяки моєму імені. Ці продукти я міг продавати на експорт і таким чином давати людям у всьому світі доступ до українських продуктів в магазинах. Завдяки цьому я буду заробляти багато грошей, і велику частину цих грошей я буду реінвестувати в соціальні проекти, по типу взяти житній ринок, вкласти туди багато грошей і його зробити сучасним і крутим. Або, ну, таких проектів безліч, або взяти, створити компанію, яка буде годувати всіх дітей в Україні якісною і крутою їжею. Якщо в тебе є гроші, в тебе є бізнес, то тоді ти можеш це зробити. Якщо в тебе цього немає, це часто дуже важко і часто дуже нелегко. Це процеси, звичайно, які дуже сильно пов'язані з війною. Не зрозуміло, як буде далі розвиватися війна і що буде з нею, але це такі плани. Плани, як вони є, і кінцева мета, як вона є, що ми б зараз могли з вами легко сидіти в Чикаго, в українському кафе і їсти гарну їжу. Окрім того, що в Чикаго, ну, було б не одне кафе, ми б обирали, яке кафе в Чикаго піти українське. Це для мене той знак, той лакмусовий папірець, до якого я хотів би прийти і бути прикладом для інших рестораторів, для інших українців, що з великою любов'ю до своєї держави, з великою любов'ю до того, що, чим ти займаєшся, якщо займаєшся їжею, окей, якщо займаєшся іншим, також окей. Ти можеш робити величезні справи, якщо ти любиш людей і любиш те, чим ти займаєшся. Ви сказали, що кухарі, поварі, кулінари, вони багато не заробляють. Чи можна їх прирівняти до вчителів, до лікарів? Тобто по рівню недооплачуваності, недооціненості? В Україні, ну, в світі там все по-іншому, але в світі, навпаки, кухарі дуже мало отримують, а вчителі трішечки більше в рази, то в Україні вчителі менше отримують, ніж кухарі. Тому тут сказати, що, ну, це абсолютно якась інша історія, бо, в принципі, якщо ти за кордоном, ну, найбільша проблема кухарів не тільки їхня сума за грошей, які вони заробляють, але ще й час, який вони працюють. Вони працюють по 14 годин кожен день, десь 20 днів на місяць. Це дуже важко, і отримати там якусь суму грошей, це не дуже там. В Україні середній кухар отримує $600 за 20 робочих днів по 14 годин. Це пекельна праця. Ну, це важко сказати. Ну, за кордоном отримує трошки більше, там, може, $3000, але це все рівно пекельна робота. І тому я вважаю, що вчителі в Україні недооцінені дуже сильно, але в світі, там, в Америці, то, звичайно, що кухарі недооцінені. Ну, тобто трішки інший баланс. Коли вас представляв, я сказав, що у вас харчуються майже всі світові лідери, які приїжджають до України. І насправді це велика відповідальність. Я знаю от правила безпеки у президента США. І скажіть, як от виглядає оця співпраця, цей процес співпраці з вами, коли приїжджає якийсь світовий лідер і є запит, щоб ви надали харчування або допомогли в організації цього? Це кожен раз дуже індивідуально, і насправді, коли їхав президент США, ми не годували саме по цим причинам. Є деякі лідери, які дуже сильно, ну, забороняють, у них там, вони їздять зі своєю їжею,
зі своїми кухарями. Це така ціла окрема історія. Вони купують, наприклад, цю їжу, мабуть, в Америці, і вона їде з ними по всій дорозі там, до України назад. Тому ми не готуємо. Але якщо говорити інші президенти багатьох інших країн, то вони без проблем. Не знаю. Мабуть, нам просто замовляють їжу, ми не знаємо, кому ми готуємо. Тому нам важко отруїти, бо ну когось, бо ми не знаємо хто. Нам кажуть три порції їжі. І ми просто даємо три порції їжі, і люди потім вже їдять. Це все Якщо до нас, інкогніто, так, виглядає, тобто ви не так, знали. звичайно. А якщо до нас хтось приходить, то ну тут звичайно, у нас там 20 перевірок. Приходить куча там. У нас охорони, ну не там не охорони людей. Форму, це просто ресторан стає таким, як є дитячі кімнати, де багато там дітей, а у нас багато людей, хто в військовій формі, хто ти бачиш від якихось органів, хтось служба безпеки, хтось там служба безпеки з тієї країни, з якої лідери йдуть. Куча собак. Ну, це окрема історія. Їжа там в останній момент, бо там всі порції їжі беруться на аналізи, і якщо щось станеться, що можна було доказати, ну це така дуже. Ну, це лише романтично звучить. Я годую всіх лідерів. А справді це. І з останньої, звичайно, що Борис Джонсон був десь місяць назад, і він просто зайшов з двома охоронцями, каже: у вас є вільний столик? Ми кажемо, є. Один такий невеличкий. Він сів, поїв, пішов. І ти думаєш, нормально. Ну, він звичайно, що він не там зараз офіційно не лідер країни, але. Ну, таке теж буває, що ти просто дійшов, Борис Джонсон з охоронцем поїв і пішов. Це незвичне відчуття, але прикольно. Ну, вам простіше, я так розумію, з людьми такими, знаєте, без охорони, та коли просто з вулиці хтось зайшов, поїв, і пішов дуже задоволений, наприклад. Звичайно, але я розумію, що це soft power, що це cultural diplomacy, що це все дуже важливо, треба робити і не можна зупинятись. Тому. Я це власне роблю і готовий проходити через це все для того, щоб кожен лідер отримав доступ до української кухні, скуштував, і потім, коли приймав якісь рішення на підтримку України, трошечки на це звертав увагу. Які відгуки ви чули від цих лідерів? Можливо, хтось просив вас підійти, щось сказав вам так на вухо? Ну, я постійно підходжу, насправді, ну, зазвичай у всіх шок, бо ну, ти коли їдеш в Україну, що ти очікуєш? Ти очікуєш, ну, так, якщо щось очікуєш, непонятно що. А коли ти прям отримуєш щось прикольне світового рівня, ти такий. Ну, і з останнього це, мабуть, Тоні Блер. Тоні Блер, він біг за мною. Він просто біг за мною, добіг до мене, за ним охоронці, там люди збіжуть. Він добіг до мене і каже: о, вау, це топ-5 найкращих досвідів мого життя. Я такого ніколи не їв. Можна там фотку. Я думаю, Тоні Блер зі мною робить фотографію. Ну, це я дожився. Ну і так, це було, звичайно, із останнього найцікавіше, найнезвичніше. Ну, бо ти не звик, що за тобою бігає. Є ті, які стали вашими постійними клієнтами, які от приїжджають в Україну, і перше, куди вони йдуться до вас в ресторан. Звичайно, дуже багато, ну, але це такі імена. Ну, там це зазвичай топ-журналісти, які часто їздять, або голови там. Daily Telegraph, або там New York Times, Washington Post, вони не, ну, коли бувають, ну, зазвичай вони бувають там раз на рік, то вони типу, відразу йдуть до мене. Але якщо є журналісти просто, які там раз в 3 місяці приїжджають, то звичайно вони постійно у мене. Це така моя улюблена журналісти, це моя улюблена така любов, бо сьогодні там японське видання, я пам'ятаю всі видання, бо в мене в голові не тримаються. Але ось сьогодні там з одного видання, яке я постійно даю інтерв'ю, вони сьогодні були там 7-й раз, що я сьогодні добрий день і прийшов зараз до вас. Тому ну, Шон Пен, звичайно, що постійно буває. Бо воно, ну, я так чесно. Я не розділяю людей. Я точно знаю, що там багато, просто дуже багато людей. Вони відразу йдуть до мене. Бо це такий. Я чесно пам'ятаю, що коли багато подорожував раніше, то ти приїжджаєш, наприклад, в Ригу або приїжджаєш в Нью-Йорк, ти точно знаєш там 2-3 місяці, коли ти хочеш піти, і Так. тобі хочеться піти. І тому я думаю, що для багатьох, хто приїжджає в Київ, ну це прикольно піти. Ну, туди, навіть поїсти те, що ти звик, просто борща. Але це прикольно. І у багатьох така асоціація. Київ – мій ресторан. І ця асоціація, вона настільки міцна, що ну, мені важко пояснити, але ну, навіть в Канаді, коли я був, до мене підійшло там людей, не знаю, 5, сказали, ми полюбили твій ресторан, будемо їхати через місяць, ми обов'язково йдемо до тебе. Я такий, окей. Чекаємо, чекаємо.
Насправді, перше враження дуже важливе. І от мені здається, що от ресторан, кафе, не знаю, місце, де людина може поїсти, це те перше враження. Коли люди приїжджають зазвичай з літака, раніше з літака, зараз переважно з потяга, вони куди йдуть? Перше поїсти, тому що була далека дорога, якщо там не можна було поїсти в вагоні. От тому це велика відповідальність знову ж таки. А скажіть, а от важко переконати людину полюбити українську кухню? Це довгий процес, чи це одна страва і все, на все життя? Іноземцям це одна страва на все життя, маєш нас відразу закохуєшся, бо ти, ну, тебе немає очікувань, що таке російська, що таке українська кухня, вона, мабуть, була така навіяна там якимись метафорами, якимись неправдами, щоб вона, ну, є якісь, ти не знаєш, що очікувати, а коли ти не очікуєш, зазвичай ти отримуєш найкращий результат. Коли ти очікуєш, ну, ти коли йдеш в Італію, приїжджаєш в Рим, замовляєш піцу, а вона погана, ти такий: о, ну як, це ж Італія, це ж Рим, тут має бути найкраща піца, а вона ніяка. І ти такий, прямо в тебе очікування завищені. А приїжджаєш в Україну, ти такий: а що тут взагалі їдять? Я, ну, тут взагалі хтось щось їсть? І ти отримуєш пам-пам-пам, якісні страви, всі такі: вау! І відразу починають закохуватись. Тому тут дуже сильно грає цей момент, немає очікувань. Це прям дуже круто, на нашу сторону. Про російське. В одному з своїх інтерв'ю ви говорили, що мають вимерти всі ті люди, які з совка ще їдять і люблять олів'є і шубу, щоб на їхнє місце прийшли молоді люди, які люблять своє українське, свою українську кухню. Зрозуміло, як впливає от музика, зрозуміло, як впливає кіно. А от ви говорили, кулінарна дипломатія. Ви бачили вже якісь перші результати цієї дипломатії? Можливо, щось було вже таким очевидним, що от ви собі запам'ятали, що так, я це зробив, завдяки мені, не знаю, відбувся такий-то процес? Да, ну, звичайно. По-перше, порахуйте, скільки українських ресторанів відкрилося, я не знаю, мабуть, сотня в світі. Я, ну, це, звичайно, не моя заслуга, але я думаю, що тренди, звичайно, ну, там, в українській кухні задаю я, як би це не звучало, так, знаєте, самозакоханому. Але ну, точно кількість блогерів, які там, починаючи з арабського світу, закінчуючи там мексиканськими і ірландськими блогерами, які просто почали готувати борщ. Це раз. У мене є куча кулінарних сайтів, на яких борщ з'явився як українська страва. Ну, в описах. Я побачив, як багато людей по всьому світу почали говорити, що в Україні є кухня і гастрономія. Дуже багато світових шефів кажуть, як тільки закінчиться війна, ми хочемо приїхати і зробити вечерю з українських продуктів. Я дуже багато бачу, того, що Chicken Kyiv, його почали називати не Київ через А, як російською мовою, а через Y, як Київ. Я дуже багато бачу, що по всьому світу почали, ну, відкриватися невеличкі такі магазини, ну, не ще повільні, але відкриватися магазини з українськими продуктами. Мені здається, що дуже багато, от навіть зараз відбувається такий процес, що в одному районі, там, ну, Дістик називається якось район Парижа, там всі школи два тижні будуть годувати по українським рецептам, по українському меню, і це супер прикольно. Ну, і тому мені здається, що коли брали інтерв'ю, нещодавно брали у когось інтерв'ю із також відомих людей, вони казали, що українська кухня дуже смачна. Вони не казали, що це там моя, не моя, а прям вона дуже смачна. І ти, коли дивишся на це все, такий цілий спектр, цілий об'єм всього, ти розумієш, що насправді воно все працює. І насправді, ну, точно результат роботи величезний. Там те, що в Непалі відкрився на в горах, ну, який заклад є, і там зараз продають, ну, там подають борщ. І це не українці, до України не мають ніяке відношення. Просто ось так. Ви були в Америці по UFO, не по UFO, а по Work and Travel, так? Я пам'ятаю. О, ну так, 2007-му. Чудово. Пам'ятаєте, коли ви в цьому році приїздили до Америки, з чим тоді асоціювали Україну? Як пізнавали Україну? Шевченко, Україна – це Росія. Україна – це Росія, Шевченко – хтось Кличко. Так. Кличко, так. Україна – це Росія. Аналогічно. І власне, Ukraine, what? Ukraine, it's near Russia. Ukraine. Ти коли говорив Ukraine, таке Ukraine було дуже, ну, а зараз Ukraine, всі, о,
і відразу там співчувають або ще якось, але ну і це є війна. Але зараз ти кажеш, do you know борщ? Yes, yes, I know. Я такий. Ну, я от як раніше говорив про борщ, я говорив, типу, окей, українці казали, окей, Україна, а потім казав, you know, we have a famous dish борщ, have you tried? І зараз, ну от, дуже багато людей кажуть, yes, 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 we know, I tried it. Я такий. А що це так? А що це за, ну, за нова форма відповіді? Так, раніше, раніше в ресторанах Чикаго, якщо просто навіть згадати, декілька років тому борщ це писало Russian dish, це не писало Україні. Yes. І це насправді дуже тригерило. Чому? Чому так? Зараз вже всі повиправляли або взагалі повикидали слово Russian, тому що це відвертає клієнтів. Але це змінилося. І так, раніше був Шевченко Кличко, зараз нас асоціюють як з нацією просто неймовірної сили, яка відбиває так звану другу армію світу. Але потрібно думати про майбутнє. Мені здається, кулінарія – це те, чим ми можемо в майбутньому займатися і як ми можемо бути відомі. Ми вміємо співати, танцювати, писати пісні, театр ставити. І кулінарія, знову ж таки, ще один напрямок, як ми можемо популяризувати свою культуру, тому це дуже важливо. Я просто хотів, щоб ви це сказали, що дійсно раніше було якось дуже обмежено, як про нас знали. Зараз це змінилося. І в цьому також є і ваша заслуга, тому, власне, за це хотів би вам подякувати, що зараз знають і про борщ. Дякую. Ну, так, до речі, це питання ніколи, ну, якось рідко про це думав, але так, ну, це прям величезні зміни. Просто інколи тобі здається, що нічого не міняється. А потім ти так дивишся і думаєш, воу, згадай 2008 рік, і ти такий, Ukraine, а зараз Ukraine. Ну так, насправді це і десь там заслуга в їжі, це ж, ну, це ж дуже, ну така не супер важлива, а потім ти коли розбираєшся, то це супер важливо. І такий, це така прихована суперважливість. Вся правда ховається в деталях, як кажуть. Дивіться, російські страви, вони ж в більшості не зникли з українських столів. Ну, знову ж таки, згадуємо те саме олів'є. Радянські, так. Як ви розрізняєте? Тобто, де є російська або радянська страва, де є наша? Тому що росіяни ж багато собі приписують. Вони приписали собі той самий борщ, Київську Русь. Чому ми їм от віддаємо, не знаю, той самий олів'є або шубу? Чому це відразу їхні? Чому це, можливо, там наші предки готували, ще коли їх навіть не було? Та, ну ні. Ну, олів'є називається в світі Russian салат, по-перше. Це така штука. Але мені здається, що я розрізняю дуже просто. Просто вивчаєш історію. Якщо ти подивишся на український кух, страва, треба почитати книжку «Енеїда». Там сказано шпундра, гамула, верещака, і ти навіть назви уявляєш, вони українські. А шуба, такого назви, ну, як немає. І ти коли читаєш історію страви, звідки вона була, тобі треба дуже легко, тобі треба взяти, що зробити. Ти знаєш, що росіяни крадуть. І ти візьми, пошукай десь у світі і знайди якийсь аналог. І ти швидко це все зрозумієш. І ти коли береш олів'є, це майонезний салат, досить відомий і у Європі, ну, майже Франція, там Норвегія, Німеччина. Є три види таких салатів, і дуже розповсюджений, ти розумієш, що це вкрали звідси. Пельмень, подивись саму назву. Пельмень. Це ж китайська назва. Пельмень. І це прям, навіть в етимології слова. Якщо батон. Батон – це перекладі з французького брусок. Мімоза – салат. Це еуф мімозе, це яйце з виглядом типу мімози квітки. І таким чином ти починаєш копати бульйон, те, що зараз ми всі їмо бульйон, французький, раніше був відвар називався, або юшка. А потім вона змінилася на бульйон. Пюре. Пюре – це французька картопляна, ну, картопля. Але в Америці mashed potatoes. Yep. Mashed. Це ж суперклас. І українською товченка. Так. Товченка або мешт. Тому логіка назв однакова, але вона в якийсь момент була, ну, там, в Америці, в Україні, багатьох частин світу, все називалося логічно. Це товчене, це там печене, це варене. А потім, в той момент, коли з'являється Радянський Союз, швидко міняється, і воно прям насаджується французька кухня. І вона точно насаджується, бо там раніше були якісь історичні зв'язки з Францією, і потім воно все так закручується. Тобі дуже легко зрозуміти. Дивишся на цю страву, вона має бути про бідність, не мати етимології ніякої, ну, такої української. І ти швидко розумієш, де і що. Ну, тому, ну,
Якби вас запросили в гості, і на столі стояли от такі неоднозначні страви, ви би їх їли? Та ні. Я їх не їв з 12 років, тому я в 12 років їв тільки мариновані гриби. Ви свідомо відмовилися від цього? Та ну ні, ну це не свідомо. Це я спілкувався російською мовою, я про це не думав. Мені просто смак цього всього було жахливий, одне і те саме. Ти їси на помпу, тебе померла бабуся, а тут через тиждень ти йдеш на день народження до когось, і там така сама їжа, ти такий, а як ви можете? Ну це ж якось... І в цілому там багато цибулі, багато майонезу, воно все таке дуже... Ой, неякісно зроблено, і тому, на жаль, мені це не подобалося. А потім, коли я вже почав досліджувати, я зрозумів, що просто я якийсь час жив в Італії, в Англії, там сформувалися мої смакові звички, і це все, що тут, мені не подобалося. І тому, якщо я зараз прийду на і побачу цю всю їжу, я просто почну з людей, я буду їх морально просто давити, скажу, а на що ви цю страву зробили? А на що ви мене позвали? А що я тут роблю? І... Я людям не раджу це ставити на стіл. Типу, я скажу, я піду, ви їжте, мені не цікаво. Ну реально, мені настільки... Про що мені говорити з людьми, які їдять олів'є? Нема про що. Really, просто не цікаві ви, мені люди. Ви живіть своє життя, вам подобається, у вас є коло спілкування, вам спілкуйтесь, і мене там немає. Бо це не мої цінності. Якщо ви не розумієте, в чому код їжі, в чому сила їжі, саме в цьому коді, що якщо ви до сих пір не можете відірватися від радянських страв, то ви до сих пір не можете відірватися від радянщини. Якщо ви не можете це зробити, то мені немає про що вам говорити. Ви будете тягнути мене вниз, будете говорити про спогади, про щось минуле, радянське. I don't care. Не мій світ. Мене там не буде. Тому, якщо чесно, щоб так на столі десь стояли ці страви, Якщо чесно, це гарне також питання. Я, мабуть, років 5, не знаю, може більше. Я прям не був за столами, де це люди їдять. Прям ні. Окей. Ви приїдете в Чикаго, буде дуже цікаво почути ваші відгуки. Тому що насправді не кожен розуміє, а якщо навіть і розуміє, то пояснення наступне. Це ж українські продукти або це ж американські продукти. Ми просто таким чином їх приготували. Мені це колись моя бабця, прабабця такий рецепт сказала. До чого тут взагалі Росія? До чого тут Радянський Союз? Це просто їжа. І люди так говорять, але це люди бояться втратити спогади з своїм минулим. Особливо ті, хто живуть давно, наприклад, в Америці, звичайно, коли вони їдять олів'є, згадують найприємніші моменти з бабцею. Мені здається, що в цьому і секрет. Якщо ти в силі про бабцю згадати по-іншому, а не лише тільки про олів'є, що у вас нічого більше не було з бабцею приємного, тоді це смішно. А що, вона нічого більше не готувала, крім олів'є? Серйозно? Це виправдування. Наприклад, коли чоловік вдома б'є жінку, а потім жінка виправдовує, що він не побив, це він був втомлений, я розумію. І це наче виправдування на агресії. Але це трошки, для мене, це не ідентичні, звичайні речі, але ти коли виправдовуєш невеличкі такі детальки, ти тоді дозволяєш собі трошечки бути і підтримати Радянський Союз. Якщо ти його трошечки допускаєш підтримати, це стає хворобою. Це як не до кінця вилічений бронхіт або ще щось. Ти точно ніколи не відірвешся. Я певен, що ті люди, які їдять олів'є, що таке латекс-фауна, що це за група, що вона співає, не знають. Що таке чудовий український світ кіно сучасний, не знають. Бо я думаю, дуже часто люди живуть в спогадах. Це непогано, але треба знайти просто інші спогади. Навіщо жити? У мене також було багато моментів, коли на Новий рік стояла шуба, стояла і ще якісь страви. І мені було дуже прикольно, там пахнуло мандаринами, ще чимось. Але я ці спогади стер. І згадав нові спогади, як ми з татом на рибалку ходили, ловили там рибу з мамою, готували ліниві вареники. Я про це думаю, я їм ліниві вареники замість того, щоб їсти шуб. Для мене це ось так. І я зазвичай не веду дискусії вже останні часами. Якщо люди так собі обрали, їм хорошо.
Я нічого не можу з цим поробити. Я, на жаль, змусити людей не можу. І не можу донести, що це прямо корелюється. З однієї сторони, ти коли даєш борщ, захищаючи в ЮНЕСКО від Росії, всі радуються, що ти зберіг нашу цінність. А в той самий день йдуть і їдять їжу, яка є із Радянського Союзу. Ну тоді, навіщо я цей борщ боровся? Їж ти борщ, його прабабця також готувала росіянам, значить він, мабуть, російський. Ну, така сама логіка. Ви прихильник лагідної українізації чи такої жорсткої, різкої? Ну, ладно, я, звичайно, я прихильник жорсткої, але мені здається, що ефективніше лагідна. Коротше, не треба змушувати людей любити українське, але треба робити так, щоб у людей не було вибору. Це називається такий, це ж полагідно. Так. Ти просто прибираєш російську мову, прибираєш російську їжу, прибираєш все, типу, і такий, любіть, що хочете. І тоді люди самі обирають, що любити. І це лагідна українізація. Ну так і стає. Музику заборонили, квоти на телебаченні з'явилися, і з'явилися куча українського контенту. Ніхто не сказав, слухайте його, просто немає іншого. Ну, отак. Українська кухня – це є корисне харчування, якщо ми говоримо про модерну кухню, справжню українську? Жодної кухні в світі, ну, можливо, окей, середземноморська, бо вона виведена також в ЮНЕСКО, її внесли, але більшість кухонь світу не є корисна. Корисну їжу придумали дієтологи, нутриціологи і люди, які досліджували, що, мабуть, там всесвітньо розглядається здоров'я, і вони сказали, що це корисно, це шкідливо, але в цілому, раніше можна було на Tour de France побачити, як люди їздять на велосипедах і палять, бо таким чином вважалося, що вони, перед горою, там, і вони палять, розширяють легені для того, щоб перед поїздкою в гори було легше туди підніматися, і це було нормально, корисно, все окей. Потім, коли дослідили, що це не корисно, воно перестало бути корисним. Така дуже суб'єктивна корисність. Тому я вважаю, що є правила, з якими, мабуть, важко сперечатися. Але питання не в кухні, а питання в тому ж, як люди що споживають. Тобто кухня може бути нормальна, але я все рівно їм багато, багато фрітюру, наприклад. Це така якби окрема історія. Я би сказав так, що українська кухня на одному рівні з 90% кухонь світу по корисності або шкідливості. Ось так. Ми не відрізняємося ні від кого. І дуже-дуже важливий рецепт приготування, тут вкотре я хочу нагадати для наших слухачів, що найкращі рецепти від найкращого повара є в нашій газеті «Сурма», яку ви можете придбати абсолютно безкоштовно в Чикаго та й по всій Америці. І на передостанній сторінці є рецепт від Євгена Клопотенка. Якщо маєте бажання, дуже-дуже просимо вас це зробити і написати, можливо, Євгену якийсь коментар у соціальних мережах, щоб він знав, що готують його страви тут за океаном і досить часто їх готують. Ми переходимо до фінальної частини, до бліц-запитань, їх декілька, але попрошу вас на них відповісти коротко. Отож, перше, поїсти чи поспати? Що це так? Ні, ви таке, поїсти. Поїсти. Поїсти, да, але не, це не легке питання, не, бо це не, але поїсти. Добре. Борщ чи сало? Там. У мене написано борщ. Мене політично я не можу іншого казати. Все, приймається. Ресторан чи побути вдома з дружиною, з дітьми? Вдома. Я в ресторані працюю, це як в офісі працювати. Офіс чи вдома? Добре. За задоволення від їжі чи здорове харчування? Задоволення від їжі. Секс чи хороший відгук? Хороший відгук. Текст тільки портить все. Окей. І останнє. Трьома словами опишіть якісну українську кухню. Унікальна, незвична, але зрозуміла. Ось так я запутую всіх.
Ми будемо вам дякувати. Знаєте, за останні два роки дуже багато нових сучасних українських ресторанів з'явилося в Чикаго, але не вистачає вашого, тому ми вас будемо чекати і з презентацією книги, і з рестораном, і з майстер-класом, можливо, для людей, які тут проживають, тому що, я думаю, цей Лінник запам'ятається на все життя, і це буде той спогад, який вони захочуть передати своїм наступним поколінням. Дякую вам. Кайф. Дякую вам, Дмитро. Слава Україні. Героям слава. Радіо UA Чикаго.